На Херсонщині у всіх районах області проводяться профілактичні заходи з метою недопущення використання нелегальної дитячої праці та виявлення порушень трудового законодавства. У Херсоні на сміттєзвалищі поліцейські виявили 25 заробітчан із Закарпатської області, серед яких були і діти. Вказана подія була зареєстрована до журналу єдиного обліку та направлена слідчо-оперативну групу. На найбільшому сміттєзвалищі Херсона правоохоронці виявили кілька родин – 18 дорослих та 7 дітей віком від 2 до 12 років. Під час перевірки документів поліцейські встановили, що всі приїхали з міста Мукачево Закарпатської області. Дорослі пояснили, що прибули в Херсон на заробітки. Вони збирали та сортували сміття. Жили поруч зі сміттєзвалищем у Халабудах, де немає ні світла, ні води, ні будь-яких елементарних умов для проживання малюків. Поруч зі своїм місцем проживання заробітки Чани утворили ще один смітник з того, що вони сортували. Ми працюємо, петки збираємо. Кого? Петок. Бутилки. Вам хтось вашу роботу оплачує? Та, ну, його звати Ілюха. Яким чином оплата роботи проходить? Ну, приїдає, ми здаємо йому от, і петки, і він нас оплачує. Скільки грошей в середньому він вам платить? Ну, на 2-3 дні, що він оплачує 500. 500? Да. Дорослі та діти мали вкрай занедбаний вигляд. Для перевірки стану здоров'я малюків помістили до лікарні. Нині правоохоронці перевіряють законність перебування та працевлаштування в області вказаних громадян. На місці працює слідчо-оперативна група, яка збирає всі матеріали з метою подальшого вирішення та надання правової кваліфікації.